Це будинок по вулиці Цандера. В одній з квартир тут мешкає родина з двома дітьми. Для них минула ніч завершилася трагічно. Повернувшись з нічної зміни, мати виявила, її доньки померли. Виявили двох дівчаток, 3 та 15 років. Попередньою причиною смерті стала задуха дівчаток газами, які виникли внаслідок неполадки з системи опалення даного житла. За попередніми висновками, збій дав газовий котел. З самого ранку на місці трагедії працюють представники Криворіжгазу та незалежні експерти. Від будь-яких коментарів вони відмовляються. Разом з ними були і фахівці Держпраці. Однак в управлінні коментар отримати не вдалося. В приймальні телефоном заявляють, про випадок навіть не чули. Телеканал Руданова вас беспокоит. Скажите, пожалуйста, вы какой-то информацией по случаю на улице Цандера располагаете сейчас? Нам даже еще экстренного сообщения никто не прислал. То есть никаких комментариев пока вы дать не можете? Абсолютно. Тим часом сусіди розповідають, подібне могло статися у будь-якому з будинків поблизу, чи не у кожному забиті димарі. Раніше у нас завжди ходили, провіряли тягу, а це года два не було нікого. Та який года два? А може й більше. Вичать в будь-яку квартиру, зайдіть. Отака сама чепуха. В любу. Ну, кой да есть. Спичкой прошла, проверила. Или... А це вже ніхто не їздить. Наразі точну причину смерті дітей з'ясовують судмедексперти, а от висновки фахівців з приводу витоку газу стануть відомі за кілька днів. Всеволод Прокоф'єв, Владислав Талалай, програма «Цей день».